Загинув більше року тому. Мати загиблого захисника просить підтримати петицію на присвоєння її сину звання Героя України. Стежками Хмельницького фахівці туристично-інформаційного центру міськради започаткували проєкт, у якому будуть показувати історію старовинних будівель міста. Бійці, чий дух сильніший за тіло, переможець Ігор Нескорених розповів про змагання. В рідній домівці 31-річного загиблого військового Сергія Яцуха в Теофіполі по всіх кімнатах його фотографії. Сергій був у них із чоловіком єдиним сином, онуків залишити не встиг. З 2012 року служив на Чернігівській митниці, там же зустрів повномасштабне вторгнення Росії, розповідає мати. Я прошу сину в машину і додому. Ні, мам, будемо захищати Україну, будемо бити орків. І кажу, сину, додому, кажу, Україну є багато шляхів, як захищати. Ні, мам, і з першого дня пішов військомат. На початку боїв за Чернігів у 2022 році Сергій Яцух разом із другом виготовляв коктейлі Молотова, аби зупиняти російську техніку. Допомагав місцевій теробороні, розповідає його мати. Потім вступив до 21-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України. Загинув 16 березня 2022 року під Черніговом внаслідок мінометного обстрілу. Він останній раз 15 березня позвонив без 15:08 ранку. А потім не дзвонить. Ну, він у нас такий був, розумієте, що він би знайшов, як позвонити. Він би знайшов, як позвонити. А він не дзвонить, не дзвонить. В Чернігові Сергія шукала його наречена Марина, говорить мати. Знайшла наприкінці березня вже в морзі. Рано вона дзвонить, а він каже, є ваш Сергій Васильович. Вона каже, як ви мене не зрозуміли? Вона каже, я не чекала почути, що він там є, ми його. Вона каже, ми збирали бензин, ми готові були його витягати з будь-якої лікарні, з будь-якими пораненнями, тільки не з боргу. Забирати тіло сина Галина Яцух з чоловіком їхала до Чернігова, коли з півночі України відступали російські війська. Але перебувати фактично на лінії фронту було все ще небезпечно. А нам було все рівно. Нам на блокпостах казали. Я казала, якби мене привезли разом з дитиною, мені було б легше, тому що то не життя. Сергія Яцуха посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Колектив Чернігівської митниці на сайті президента України зареєстрував петицію про присвоєння Сергію Яцуху звання Героя України, каже мати. Для мене і так герой. І всі ті хлопці, всі ті діти, які там, вони всі заслужили того звання. Просто мені, я горда тим, що колектив митниці посчитав нашого Сергія достойним такого звання. Залишається 78 днів, аби зібрати 25 тисяч голосів для передачі петиції на розгляд президента. На сьогодні підписали 7 тисяч. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Реєстр зниклих безвісти осіб запрацював на Хмельниччині з 2 травня. Це дозволить родичам зниклих звертатися за витягом до єдиного реєстру, розповідає регіональна координаторка Офісу уповноваженого з пошуку зниклих за особливих обставин Наталія Дзекар. І нагадує алгоритм дій родинам, в яких трапилась така біда. Перше – повідомлення в поліцію. Другий крок – це здача ДНК. Третій крок, який вони мають зробити, це повідомити на телефони гарячої лінії для того, щоб в подальшому можна було записати в реєстр, на сьогодні він почав працювати, для того, щоб потім взяти витяг. І з цим витягом можна буде звернутися і в органи соціального захисту для отримання допомоги, для того, щоб почали працювати по військовослужбовцям пошукові групи. Будівля, яка знаходиться позаду мене, за адресою вулиця Проскурівська 1, а також одна з цікавих персоналій, яка побудувала цей будинок, яку звати Соломон Бар.
Так починає свій перший відеоролик про старовинну будівлю, що знаходиться у Хмельницькому на вулиці Проскурівській, його автор – фахівець туристично-інформаційного центру Владислав Чупрун. Каже, це перше відео, яке днями вийшло в соцмережах в межах відеопроєкту центру «Стежками Хмельницького». Найперше відео ми вирішили, що потрібно зняти з тою будівлею, з тою особою, яка б могла бути тим самим гачечком, на основі якого б людина взяла і зацікавилась би іншими якраз спорудами, іншими цікавими фактами стосовно нашого міста. І от ми вирішили, що першою особою має бути Соломон Барак і його будинок на Проскурівській 1. Зверталися ми до матеріалів Сергія Миколайовича Ясюніна, нашого краєзнавця і історика, який якраз і надав нам оці дані, на основі яких ми відзняли сам цей ролик. Відеопроєкт «Стежками Хмельницького» – це пілотний проєкт, започаткований фахівцями туристично-інформаційного центру Хмельницької міської ради, говорить директор туристично-інформаційного центру Віктор Герасимчук. Відеопроєкт про унікальні будівлі міста Хмельницького та жителі, які розбудовували наше місто. Почали працювати з відомими істориками міста, з нашими музеями, з такими провідними знавцями нашого міста. І перший наш такий пілотний проєкт, це була перша серія про будинок Проскурівська номер 1, про відомого, такого, як сказати, започатківця в місті Шипучки, такої содової води. Старовинні будівлі Хмельницького, а тоді Проскурова, мають досить цікаві історії. Про них інформують таблички з QR-кодами, розповідає співробітник обласного краєзнавчого музею Сергій Ясюнін. Каже, новий проєкт можна доповнити додатковими матеріалами. Є перевидані старі поштівки, в них продаються такі ж, ну скажімо так, ілюстративні матеріали по окремих будинках. І є теж туристична продукція, яка буде, принаймні, я думаю, користуватися попитом. По-друге, безумовно, можливо, на наступному етапі, коли сюжети будуть зніматися, потрібно звернутися обов'язково або до музеїв, або до архіву. Тому що в тих самих архівах збереглися документи про ті ж самих людей, які мешкали або будували той будинок, або події, які відбувалися в тому будинку. І ще можна доповнити отакими, той ж відеоряд, такими документами. За словами Віктора Герасимчука, скільки відео про будівлі Хмельницького буде знято, ще точно не знає. Усі вони будуть розміщені у соцмережах. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Мені було 8 років, коли мене бабуся навчила кошики в'язати. Марія Дівенець – спадкова майстриня з лозоплетіння. Свої знання розповіла, здобула в рідному селі Іза Закарпатської області, де споконвіку робили вироби з лози. Як популяризували ремесло, знає з переказів бабусі. Якось одного разу забрів до нас чоловік, який вмів це робити. І коли він тайком від всіх робив, а були такі люди, які підглядали за ним щілинку. І так одне, друге, третє навчилися. З лозою Марія Дівенець працює 36 років і, каже, втратила лік виробам, зробленим за цей час. Нині майстриня готується до створення декоративного кошика. Для цього, говорить, потрібна лоза, вода і кілька інструментів. З інструментів тільки ніж, секатор і шило, і все. У руках майстриня тримає завчасно виготовлену основу для майбутнього виробу і розпочинає плетіння. Мочимо лозу, щоб вона була мокра. Для чого? Для того, щоб вона нам була еластична, щоб вона нам піддавалася в процесі роботи. Марія Дівенець говорить, у роботі використовує кілька видів лози природних кольорів. Це весняна лоза, от зараз її заготовляють. Якраз цей період, коли попускали перші листки і квіточку цю. От, це варена лоза. Вона заготовляється осінню. Далі майстриня сортує лозу за довжиною. Більше нам знадобиться для того, щоб було краще заплітати. Дивимося, чи вона нам ніде не сплющена, щоб потім не міняти в полуготовому виробі. Посортовану лозу Марія Дівенець виплітає навколо основи. За лічені хвилини майстриня показує кругле дно майбутнього декоративного кошика. Нам треба забрати все лишнє, яке нам буде мішати. Тепер ми забираємо те, що теж нам не треба. Коли все зайве прибране, Марія Дівенець загострює лозу ножем. Щоб нам легше було працювати з нею.
тепер ми будемо робити красоту. Щоб нам відтіняло, ми ставимо два білих і один кремовий. І згинаємо під основою, тому що нам треба буде робити як тарілочку, то обов'язково згинаємо під основу, зламуємо їх ніби як. Майстриня закріплює лозу в основі, за потреби змочує матеріал, який, каже, швидко пересихає на свіжому повітрі. Після виплітає лозою мережево. Кожну беремо і попід два через один, попід один. Коли плетіння готове, Марія Дівенець прибирає все зайве, вирівнює візерунок і надає виробу форму. На завершення майстриня робить на основі вінок. Ось і все. Зайве прибрали. У кожен виріб, за словами Марії Дівенець, вона вкладає душу і найкращі побажання тому, хто ним користуватиметься. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Девіз наших змагань, нашої сім'ї, бійці, чий дух сильніший за тіло. Переможець Ігор Нескорених, що відбулися у Львові в минулі вихідні, військовослужбовець Збройних сил України Олександр Маковей штовхав ядро вагою 4 кілограми. Каже, був прив'язаний до крісла колісного. Мусиш вибрати якісь такі більш пріоритетні види спорту. В мене це штовхання ядра. Зараз сидячи я штовхав на крайніх змаганнях, тому що нога не працює. Але коли тебе прив'язали до крісла, і ти зрозумів, що твій рух обмежений, і ти не можеш ні нормально скрутитися, ні нормально вийти на фінальні, як то кажуть, зусилля. Першу спробу штовхання ядра Олександр називає невдалою. Коли я зробив першу спробу, вона була незадовільною. Зібрався, і саме друга спроба була переможною. Друга спроба принесла мені золоту медаль. 8.27. З результатом ти просто кайфуєш цією атмосферою, кожен побратим за тебе переживає, ти це відчуваєш. Із 5 гравців у команді з баскетболу на кріслах колісних досвід такої гри був лише у нього, розповідає Олександр Маковей, але мінімальний. Ми на ходу вчили правила, елементарні, стратегію готували, і хлопці вийшлося. В нас це все вийшло, і ми зайняли також перше місце на баскетболі на візках. Кільце стандартне, і ти коли стоячи це робиш, це набагато легше. А коли ти робиш це сидячи, то є певний дискомфорт. Під кольцом така заруба, а тільки 3 секунди під кольцом можна знаходитися, і тут, всі хочуть закинути. Саме головне, що всі, коли ти під кільцем суперника, суперник хоче забрати, забирають, бігом біжать під кольцо, і ти важко не встигаєш за ними. Важке поранення отримав 9 червня 2022 року на Сєвєродонецькому напрямку, каже Олександр. Переніс 14 операцій, але повністю відновити функцію ноги так і не вдалося. Прилетіла міна, два моїх побратима загинули, я чудом вижив, дуже сильне було поранення. Багато ушкоджень було. Артеріальних кровотечі, одна венозна, легеня, живіт, обличчя, руки, ноги повністю всі були пошкоджені. Витягнули 40 уламків, це то, на чому я збився, ще були операції і ще багато залишилося осколків. За підсумками змагань пройшов національний відбір до збірної команди України і виборов поїздку на ігри Нескорених, котрі відбудуться у німецькому Дюссельдорфі, говорить Олександр Маковей. Поїздка в Дюссельдорф, змагання починаються 9 вересня і будуть тривати 10 днів. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Новини спорту повертаються в ефір «Суспільного». У студії для вас працює Юлія Пазенко.